Боїнг МАУ в небі над Тегераном збито ракетою. Цю версію трагедії висувають дедалі більше світових лідерів. Заяви лунають із Вашингтона, Лондона, Оттави і навіть Канбери. Дмитро Анопченко зібрав усе, що говорять західні політики і що про це пише преса. Захід дедалі більше переконується – український лайнер збито. Якщо в першу добу після трагедії авторитетне агентство Reuters, якому в світі, в принципі, довіряють, повідомило з посиланням на джерела в розвідках трьох країн, що причини катастрофи суто технічні, то зараз змушено відмовитися від своїх слів. Адже геть про інше говорять і Трюдо, і Джонсон, і сам Дональд Трамп. Маю свої підозри, інші теж висловлюють. Це трагедія, і хтось міг помилитися з того боку. Він летів у складному регіоні. Дехто каже, що це була технічна несправність. Та я не думаю, що це навіть треба розглядати. Але якщо Дональд Трамп каже про підозри, то канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо, в катастрофі загинули 63 громадяни Канади, вже цілком упевнено заявляє, за даними розвідки, літак збито. Маємо дані розвідки з кількох джерел, включаючи інформацію наших союзників і наших власних спецслужб. Докази, які свідчать, що літак збила іранська ракета «Земля-повітря». Аналогічні заяви, чи не слово в слово, зробили і британський прем'єр Борис Джонсон, і прем'єр-міністр Австралії Скотт Морісон. Тут теж йдеться про відомості розвідки, про іранську ракету, і використовується слово «ненавмисно». Усі дані розвідки не містять припущень про навмисні дії. Те, що дії Ірану не були навмисними, світові лідери наголошують особливо. І, як підозрює американська преса, тут не обійшлося без великої політики. Зенітно-ракетним комплексом «Тор-М1», який, вірогідно, міг зробити фатальний постріл по українському «Боїнгу», управляє корпус вартових Ісламської революції. Елітні частини Збройних сил Ірану, до яких належав і Сулеймані, які тут, у Сполучених Штатах, оголосили терористичною організацією. Але війна проти Ірану нікому не потрібна. Ані Європі, яка намагається втримати Трампа від воєнних дій, ані йому самому, адже у передвиборчий рік люди просто це не підтримують. І тому навіть версія про навмисність дій передбачала б зовсім іншу реакцію. Жорстку і силову, якої зараз намагаються уникнути. Що стосується самого розслідування, то Іран вже пообіцяв допустити до вивчення причин катастрофи всі зацікавлені сторони, зокрема і американців. Національне управління США з безпеки на транспорті підтвердило, направить у Тегеран свого представника. Допомогти американській владі в розслідуванні пообіцяли і тут, у штаб-квартирі компанії «Боїнг». Майк Помпео в кількох інтерв'ю, зокрема в ефірі Fox News, пообіцяв зробити все, щоб з'ясувати причину загибелі українського літака. Хоча в формулюваннях держсекретар до останнього демонструє обережність. Я бачив повідомлення про це. Можу тільки сказати, що нам треба дійти до суті дуже-дуже швидко. Нам слід з'ясувати причини. Можливо, це технічна несправність. Та маємо знати, чи не було тут чогось зловісного. Розслідування триває. Сподіваюсь, іранці співпрацюватимуть. За словами Помпео, весь світ має дізнатися, чи безпечні польоти в Іран. І якщо ризик зберігається, то авіакомпанії не повинні там працювати. І військові аналітики, а вони мають супутникові дані, і цивільні розслідувачі, той же Bellingcat, які вивчають відео очевидців із соцмереж, щогодини отримують дедалі більше інформації. Наприклад, Bellingcat підтверджує автентичність ось цих кадрів, знятих випадковим свідком. Розслідувачі встановили геолокацію, звідки зроблено зйомку. Це район Парангу на околиці Тегерана, західніше від місцевого аеропорту. З відео зрозуміло, що було дві ракети, які атакували український лайнер. Проаналізувавши ті та інші дані, газета «Нью-Йорк Таймс» стверджує, лайнер відразу після попадання в нього не вибухнув, а протягом кількох хвилин продовжував рух і навіть встиг зробити розворот у бік аеропорту і лише на зворотньому шляху стрімко впав на землю. Повну картину могла б дати інформація з так званих «чорних ящиків» – бортових самописців. В Ірані повідомили, що сьогодні самостійно почали розшифровувати дані. І тільки якщо країна сама не зможе витягти інформацію, то звернеться до Росії, Франції, Канади чи України. В кожній із чотирьох країн вже заявили про готовність прийняти у себе самописці і вивчити їх. І хоча б сам факт того, чи погодиться Іран віддати чорні ящики, або чи буде маніпулювати ними, вже свідчитиме, чи приховують у Тегерані справжні причини трагедії. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».